Близько півсотні хмельничан пройшли мирною ходою в обласному центрі на акції «Поверніть героїв додому» на підтримку українських воїнів, які перебувають у російському полоні, скандуючи патріотичні гасла. Поверніть героїв додому! Розповіла координаторка акції Леся Стебло. Ми хочемо, щоб кожен, хто сьогодні захищав свою країну, хто сьогодні, виконуючи свій обов'язок гідно, свідомо, починаючи ще з 2014 року, більшість з тих, хто сьогодні знаходиться в полоні, це вже не перший рік їхньої титанічної боротьби, щоб вони повернулись до своїх рідних, до своїх близьких. За словами Лесі Стебло, акцію започаткували в Хмельницькому 19 серпня минулого року. 8 місяців приходить підтримати тих, хто чекає рідних, хмельничанка Надія. Каже, її чоловіка повернули з полону восени минулого року. Багато повернутих, в тому числі і мій чоловік, не один раз наголошував, що саме віра в те, що його тут чекають, саме віра в те, що є йому куди повернутися, що в нього є дітки, дружина, батьки, друзі і так далі, йому не давали там зламатися. 11 місяців чекає на визволення коханого з російського полону, розповіла хмельничанка Таїса. На акції в Хмельницькому, каже, відчуває підтримку. Особисто для мене ця акція значить, щоб розуміти, що я не одна, що ми всі об'єднуємося, що ми нагадуємо, що ми також проводимо інформаційну війну, ми закликаємо суспільство, тому що так як я помітила, здебільш все далі і далі люди стають байдужими. Наступна акція «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому запланована 28 квітня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.